Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, і в студії обозрівателя ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, що відбувається в Україні і чого чекати нам від світу. Сьогодні говоримо з Андреасом Мумландом, аналітиком Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень, людиною, яка вже не перше десятиліття займається вивченням правих рухів у Європі, зокрема в Україні. Але наразі будемо говорити про наших сусідів. Добрий день, пане Андреасе. Добрий день. Гамбурзький Шпігель повідомив, що в середу німецькі поліцейські спецслужби провели операцію проти правоекстремістської організації, що планувала викрадати політиків та штурмувати Бундестаг. Група була пов'язана, за повідомленням, із так званими рейхсбюргерами. Як можна пояснити українцям, хто це такі? Ну, це така дивна група людей, які вважають, що німецька імперія ще існує і що треба повертатися до воєнних часів і, ну, і що ця федеративна республіка, яка зараз є, вона якби не легітимна. Ну, це дивна група, вона не, це не партія, це просто така ну, радикальна група, яка ну, дійсно маргінальна. Але вони зробили таку вони збирали зброю і хотіли зробити якийсь путч. Ну, тобто можна порівняти з людьми, такі є і в Росії, і навіть в Україні були такі люди, не знаю, як зараз, які категорично відмовлялися визнавати реалії після розпаду Радянського Союзу, зберігали радянські паспорти, ну і вважали себе радянськими людьми, так? Ну, але в Німеччині це, відповідно, люди, які вважають себе підданими, ну, якщо не кайзера, то принаймні Німецької імперії, так? Так, до речі, добре, що ви про це сказали, тому що дійсно тут є деяка подібність, тому що в Росії теж є така група, така радикальна теж мережа, якби людей, які вважають, що Радянський Союз ще продовжує існувати, і вони не визнають цю Російську Федерацію, так звану, і ну, вони вважають, що вони ще живуть в Радянському Союзі. Тобто це щось подібне. Ще одні паралелі, які проводили з американським канон, тобто людьми, які вірять в конспірологічні теорії змови, які, до речі, якщо вже казати тут про штурм Бундестага, то саме ці люди були серед тих, хто штурмував Капітолій під час переходу влади від Трампа до Байдена. Ну і при всій комічності цих людей з рогами, там, з прапорами, все ж таки це була, ну, досить помітна подія і загроза для багатьох здавалася, а може і правильно здавалася, реальною. Наскільки такі паралелі так є відповідними? Так, на тлі ось ці того, що сталося в Вашингтоні, це дійсно виглядає як серйозна погроза. Раніше би, я думаю, до цього би ставилися по-іншому. Сказали би, ну, не треба там турбуватися, тому що це якась там маргінальна група. Навіть якщо вони там мали такі плани, то, що, то це не серйозно. Але після того, що на Капітолії відбувалося, це зараз, звичайно, в Німеччині ну, на це набагато більше серйозно дивляться, ну, і люди щасливі, що це не сталося щось подібне в Берліні. Ну, але в Америці був Трамп, так би мовити, фігура, яка, можливо, і не належала до цього руху чи там спільноти, але принаймні на неї покладали надії ці люди і з одного боку. З іншого боку, очевидно, що і Трамп їх використовував. Чи є в Німеччині політичні фігури, які можуть зіграти, ну, хоча б чимось подібну роль? Да, вони є, і між цим людьми, які зараз арештували, є якийсь зв'язок з цією праворадикальною німецькою партією «Альтернатива для Німеччини», яка теж представлена своїй фракції Бундестазі, тобто в німецькому парламенті. Але на відміну від Трампа і республіканської партії, це радикальна і знову ж в чомусь маргінальна партія, вона має свою підтримку електоральну, але
вона більше, не має... Більше 10% – це досить велика підтримка, так? Ну, да, і особливо в Східної Німеччини там ще більше підтримка. Тобто вона є певна така політична сила, але ну, я не думаю, що ця партія колись буде мати шанс, щоб отримати, скажімо, пост канцлера. Так, таке в Німеччині, мені здається, неймовірно. Тому є певний зв'язок до партійної політиці, але це не так серйозно, як те, що відбувалося з Трампом, який дійсно був, як би, можна сказати, союзником цих ну, дуже радикальних груп в Америці. Ну, українців всі ці історії цікавлять насамперед з огляду на те, що на радикалів, не тільки правих, щоправда, і на лівих, але насамперед на правих, робить ставку Путін. І в умовах, коли Росія веде агресію проти України, це сприймається як загроза. Наскільки глибокими є і, скажімо так, міцними є ці зв'язки, особливо, от, наприклад, з огляду на нещодавне зовсім рішення суду, який визнав, що німецького суду, який визнав, що деякі з лідерів альтернативи для Німеччини, ну, фон Шторх, зокрема, називалося, насправді отримували підтримку фінансову з Росії. Да, між цією партією і Росії дійсно був зв'язок, і там були навіть певні такі спільні акції, як така акція теж в Україні, в Західній Україні, коли там був такий терористичний акт стосовно угорського центру в Західній Україні. Але ну, я не думаю, що ця групировка, яка підготувала цей путч якби, в Німеччині, вона поки не має доказів, що це якби, за цим стоїть Росія. Тобто там є певна симпатія між цими так званими рейхсбюргерами, тобто імперськими громадянами, як вони самі себе називають. Вони симпатизують Путіну і вони часто разом з проросійськими демонстрантами виступають там, якщо там є якісь маніфестації. Але чи за цим стоїть дійсно російський уряд, поки не можна казати. Ну, тобто, там є симпатія, але чи там дійсно був якась конспірація, ми не знаємо. В якому стані зараз взагалі знаходяться праві, крайні праві рухи в європейських країнах? Наскільки ми можемо це сприймати як загрозу? Ну, це по-різному в різних країнах. Можна сказати, що в Угорщині там, можна сказати, правий рух зараз в уряді. Тобто, ну, це Фідеш Орбана, вона стала, вона колись була... Була ліберальною партією, да. Вона ж була ліберальною партією. Ну, скажімо таки, ліберально-консервативної партії, але вона зараз, вона вже стала, можна казати, в чомусь праворадикальної партії. Теж є загроза во Франції, тому що там цей рух Марін Ле Пен, він має свій вплив, і це Марін Ле Пен, вона дуже багато голосів отримала в президентських виборів. Ну, і теж в Італії, там зараз теж можна казати, що праві і навіть праві радикали зараз у влади. А в інших країнах цього менше. Ну, наприклад, в Німеччині все ж ці праві радикали, вони десь отримують 10, мабуть, 12% відсотків, але більше поки що вони не отримали. Ну і тобто тут там немає якоїсь такої єдиної картини. Там в різних країнах права радикали по-різному себе поводяться теж. Тобто там є, ну, скажімо, в Швеції праві радикали, вони не проросійські, або ось прем'єр-міністр Італії, яка теж вважалась такою постфашистською, вона теж не має якусь симпатію до Путіна. Але інші праві радикальні партії, вони, як правило, вони близько до Росії. Ну, ви вже згадали про італійську прем'єрку Мелоні, що вона називає
по-моєму, наголошує, що її треба називати прем'єром все-таки, без фемінітів. Це теж показово, до речі. От, вона лідер цієї досить радикальної партії брити-італійці. Але вона справді постійно декларує свою підтримку Україні. Навіть ходили чутки, що вона збиралася там на саміті на Балі, якщо туди приїде Путін, дати йому ляпаси. Чи насправді це є парадоксом, з вашого огляду, чи це цілком природня позиція? Ну, не знаю, я не думаю, що там треба шукати якоїсь логіки. Тобто це такі радикальні групи партій, вони не мають якусь там логічну програму. Тобто вони можуть і так, і сяк. Тобто раніше італійські прави, вони були дуже проросійські. Ось це Ліга або там Берлусконі. Ну, Берлусконі і зараз є проросійським там другом Путіна. Хоча там були якісь невозиї. Друг Путіна. Тобто таке було типове поведінок, але спочатку цієї великої агресії у лютому там все ж ці партії, вони розділились. Там все ж навіть західноєвропейські праві радикали, вони стали по-іншому ставитися до Росії, тому що підтримувати цей режим вже, коли такий стан війни і такого терору, тут державного терору, можна казати, проти українців, це вже не популярно там в Італії або во Франції, але в Німеччині там праві радикали все ще підтримують Росію певним чином. Але в більшості країн це стало зараз якби вже не комільфо підтримувати Путіна. Ну, найяскравіший приклад лідер ще радикальнішої угорської партії Йобік в інтерв'ю «Європейській правді» там публічно покаявся і сказав, що він більше не буде підтримувати Росію, а підтримує Україну. Чесно кажучи, навіть тут поза тиском, так би мовити, громадської думки, радикали не завжди зважають на громадську думку, навпаки, вони часто намагаються зайняти таку нішу незадоволених мейнстрімом. Але з іншого боку, навіть ідеологічно, праві партії, навіть радикальні праві партії, в них головна ідеологема – це наша нація бореться. Да? От нації, які борються проти навали варварів, це ж радше про сучасну Україну, ніж про Росію. Чому взагалі вони так з такою симпатією ставилися до Росії, чи ставилися до Росії? Ну, я думаю, що тут найголовніше – це антиамериканізм, що Росія якби антиамериканська країна. І теж вони часто проти космополітизму і якби тої моделі Європейського Союзу, яка зараз є. Тобто вони не проти якось там об'єднаної Європи, але вони хочуть, щоб це була така, скажімо, російська Європа, біла Європа, традиційна Європа. І це теж в чомусь співпадає з сьогоднішньою ідеологією путінського режиму. І тому вони там бачать, що своє. Скажімо, до лютого Путін був таким ідолом, дійсно, багатьох. Не всіх праворадикалів, але багатьох праворадикалів. І там теж було, до речі, до українських націоналістів, для партії «Свобода» був такий певний дивний момент, коли вони в 14-му році, вони були в такому альянсі націоналістичних європейських партій, де більшість цих партій вони підтримували анексію Криму і вони були тоді на боці Росії. Зараз більшість цих партій вони вже не так відкрито підтримують Путіна, тому що те, що люди кожен день бачать по телебаченню, це вже робить Росію і особливо Путіна непопулярним, і тому для них це вже не може бути моделлю, як офіційною, принаймні, моделлю для, скажімо, Італії або Франції. В Німеччині, власне, взагалі вистачає Путін-ферштейнерів, але от тут найяскравіша, мабуть, чи одна з найяскравіших країн в тому сенсі, що
чомусь в цей табір потрапляли одразу і з одного боку альтернатива для Німеччини, права партія, з іншого боку Лінке, яка декларує себе лівою, що не ультра, але принаймні крайньо лівою партією в спектрі. Тобто фактично це нібито партії, які мали бути протилежних поглядів, ну принаймні в програмових засадах, але раптом вони опинилися в одному човні. Чи це є парадоксом, чи, як там казав один з класиків марксизму-ленінізму, крайнощі стикаються? Да, знову ж, це там шукати якось там логіки, ну це складно. І там дійсно був це ось такий альянс в цьому зовнішньополітичному питанні між правими радикалами і лівими радикалами. Зараз це зменшилось, тому що все ж там вже зараз теж велика частина цієї лівої партії, ліворадикальної німецької партії, вони вже теж стали критично ставитися до Путіна. І взагалі ці, ну, таких Путін-фештер стало, ну, тобто розуміючих так званих Путіна, їх стало набагато менше зараз в Німеччині. Тобто там ще немає тої підтримки, які хотілося б для України, але це скоріше пов'язано зараз з тим, що люди бояться Третьої світової війни, ядерної війни, і тому вони якби, ну, вони бояться скоріше Путіна, але там вже мало, ну, якби розуміють Путіна. Мало симпатії, так, це не симпатія, що ви чого? Так, є ще певні політики, які ще його якби там, знову ж, це все на тлі антиамериканізму, що нібито там США, вони там теж мали свою роль в цій війні, і, ну, і таке ще є, але воно вже стало набагато менше, к щастю. Ну, для України цікаво, що казати про, ну, більш віддалену перспективу. Цікаво ж не тільки перемогти війні з Росією, але й інтегруватися до європейського і євроатлантичного простору. З огляду на це, те, що більшість правих і праворадикальних рухів є євроскептиками і супротивниками розширення ЄС, наскільки це є проблемою для інтеграційних процесів? Ну, це знову ж залежить від окремої позиції, особливої позиції кожної такої партії, тому що вони теж стосовно ці розширення Європейського Союзу, вони мають різні позиції. Ну, наприклад, німецькі праві радикали, вони взагалі проти Європейського Союзу, там інші по-іншому ставляться. Це важко казати, так. І вони якби зараз, особливо на тлі цієї війни, там, ну, вони мають там свої конфлікти. Вони і раніше були конфлікти між цими партіями, але зараз там дуже великий розрив між різними партіями. Ну, деякі, скажімо, мають такі, ну, трохи расистську концепцію Європи, і вони, я вважаю, якби, що українці, і вони якби частина цієї європейської раси, да, і тому вони якби за інтеграцію з Україною. Ну, а інші по-іншому там вони вважають, що не треба взагалі Європейського Союзу, але треба його не розширювати. Тобто там, скоріше, в кожній країні є своя позиція, і навіть в цих країнах різні праворадикальні партії мають іноді дуже протилежні позиції стосовно там розширення країни на Європейського Союзу на і включення України чи ні. Але, ну, на щастя, вони тільки рідко вони в урядах, тобто вони не мають такого рішучий вплив на політику Європейського Союзу. А можна тоді сказати, що є тенденція, ну, наприклад, тієї ж Італії ми бачимо, що вони займають більш радикальні і не
прихильні до України і до інтеграції позиції, коли вони знаходяться в далі від влади. Як тільки вони мають шанси потрапити до влади, вони стишують рівень своєї риторики, а іноді навіть змінюють позицію. Ну так, да, це теж не особливий феномен правих радикалів, там так і серед інших партій є такий ефект, що коли вони в уряді, вони змінюють позицію, але зараз ось це такий цікавий ось приклад Італії, де одна найбільш важлива сьогодні праворадикальна партія, вона стала такою, можна казати, проамериканське, проєвропейське, проукраїнське. Це в чомусь дивує, тому що, скажімо, в цій коаліції теж знаходиться ця ліга цього Сальвіні, який там зустрічався з Путіним і був там таким пропагандистом Путіна. Ну, і як вони це вирішують в цьому уряді, це важко казати, але... Ну, таке є, і це просто, я думаю, відображає якби настрій в населенні серед. Ну, не секрет, що Путін робив принаймні до останнього часу, а може і продовжує робити по інерції, або в нього просто виходу немає. Робить велику ставку на те, що з початком зими, з запровадженням, зокрема, і енергетичних санкцій, ця ситуація економічна, соціальна в країнах Європи може загостритися, і це призведе, ну, з одного боку, просто до дестабілізації, в якій він зацікавлений, а з іншого боку, до посилення ось саме впливу цих радикальних сил. Наскільки ця ідея для Путіна є ефективною, наскільки справді є така проблема? Да, це частково, принаймні, це успішно, тому що, ну, зараз багато людей, наприклад, в Німеччині, вони вважають, що вся ця інфляція і рост цін, особливо на енергію, це якби зобов'язано з санкціями проти Росії, і це те, що Німеччина підтримує Україну, і якщо б ми це не робили, тоді було б менше інфляції, менше ціни на газ і на електроенергію. Тобто частково це успішно, так, але такого вже зараз можна казати, що якось великої кризи не буде. Тобто того, що боялись ще влітку, що буде там взагалі треба бути, окремити електроенергію, що люди будуть сидіти там в холоді. Цього може бути в Україні, але в Європейському Союзі цього, скоріше всього, не буде. І таким чином, я думаю, все ж це не буде мати якийсь там кардинальний вплив на політику, тим більше, що зараз Росія, вона втратила свою так звану м'яку силу, тобто там вже мало хто виступає якби прихильником Путіна. Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Андреасом Умундом, аналітиком Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень. Говорили про те, що означають останні новини з Німеччини і Європи в цілому. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.